Космолот, гартуймо перемогу! Про це і не тільки, про атаки по російських кораблях, по Чорноморському флоту будемо говорити з Іваном Ступаком. Це експівробітник Служби безпеки України, який приєднується до нас в ефірі. Пане Іване, я вас вітаю, доброго дня. Да, вітаю вас, дуже дякую, що запросили. Спасибі, що приєдналися. Так от, британська розвідка повідомляє про те, що Росія, вочевидь, зосереджується і готується до атак по енергетичній інфраструктурі України вже пізньої осені і взимку цього року. Разом з тим ми бачимо, що, здається, і наші військові теж готуються до цього, принаймні, якщо судити по тих атаках, які відбуваються на об'єкти Чорноморського флоту, безпосередньо ракетоносії. От ми побачили про атаку на ракетний корабль «Саму», крім того, малий ракетний корабль «Аскольд», там незрозуміло, власне, чи був він пошкоджений, але так чи інакше сам факт атаки є. Крім того, так само субмарина «Ростов-на-Дону» або «На дні», як уже жартують у соцмережах. Так от, чи дійсно це от наша підготовка до зими? Ну, дивіться, в чому велика різниця. Росіяни ж готуються бити по цивільній інфраструктурі. Безумовно. А українці готуються бити саме по військовій, квазівійськовій, все, що пов'язане навколо військової, напіввійськової, але в жодному разі це не буде, умовна ТЕЦ, яка забезпечена, умовно якийсь Омськ, якийсь Псков. Якщо це ТЕЦ або підстанція електрична забезпечує військову частину, конструкторське бюро, якісь там складські приміщення, виробничі приміщення, 100% це буде мета українських військових, да, а росіяни, вони концентруються виключно на цивільні. Тобто я думаю, що вони будуть розширяти собі, по-перше, номенклатуру цілей, куди будуть вражати, це буде не тільки електричне господарство, да, це не буде не тільки теплове господарство, це буде там і вода, і газ, і так далі, і так далі. І, можливо, таке мене переконання, можуть сконцентруватися на окремих регіонах України. Тобто не по всій території, а саме по окремих областях, найменш захищених з точки зору протиповітряної оборони. Ну, давайте так. Порівняємо. Ну, звісно, що Київ захищений зараз набагато краще, ніж, наприклад, Сумська область. Ну, наприклад, да? Чисто там з технічних причин. Да? Багато там і центрів прийняття рішень і так далі. І росіяни, можливо, сконцентруються саме на слабких регіонах для того, щоб повністю їх знеструмити, позбавити тепла, води, наприклад, складів з продуктами харчування, а потім почати таку другу гібридну атаку через соцмережі, через інтернет закидати таку зраду, приблизно такого масштабу, що бачите, кияни жирують, да, а ось прості люди, прості мешканці простих регіонів, вони страждають. Тому треба підійматися проти цього режиму, да, треба його зносити, і тоді буде все добре. Тобто, я думаю, що ось в таку, десь плюс-мінус в таку колію росіяни спробують в'їхати в цю зиму. Але повертаючись до того, як, власне, наші військові, очевидь, намагаються унеможливити спроби росіян атакувати нас взимку, в тому числі і з Чорного моря. І в цілому, от ми бачимо і інші атаки, не тільки по там кораблях, які є ракетоносіями, а й інших об'єктах Чорноморського флоту. От, зокрема, там патрульні кораблі, так само катери. І взагалі, впродовж цього тижня, майже мало не кожен день ми чули про такі атаки. То чи можна сказати, що зараз фактично на меті стоїть знищення російського Чорноморського флоту? Так точно, без жодних сумнів. Дивіться, міжнародне право має таку особливість, да, от, наприклад, стосовно Чорного моря. Якщо тут ведуться бойові дії, то судна, які не приписані, військові судна, до портів Чорного моря не можуть пройти. Тобто Туреччина не пропускає. А просто від собі на секундочку, да, якщо була така можливість, то росіяни б вже там постійно затягували в Чорне море, з Балтійського моря кораблі, якісь з Північний флот, Тихоокеанський. А так от те, що в них було станом на лютий 22-го року, Туреччина закрила Босфор та Дарданели, все. От ця цифра, вона залишається незмінною. Вона може тільки зменшуватися, збільшуватися вже точно не буде. І почалося. Крейсер «Москва», «Саратов», великий десантний корабель, «Мінськ», «Ростов на дні» і так далі, так далі. Тобто поступово дійсно відбувається винищення Чорноморського флоту. Навіть якщо це невеличкі патрульні якісь катери, тобто
Таким чином просто зменшується обороноздатність Чорноморського флоту, здатність захищати сам свій флот, і поступово підійде час вже, наприклад, якихось великих кораблів, які там будуть ховатися все глибше і глибше, все менше будуть виходити. Ну, для нас поки що головна мета – це підводні човни, оскільки коли вони виходять на обстріл нашої території, вони виходять в підводному становищі, і можна зафіксувати тільки вже пуск ракет, да, і тільки тоді тривога, і, на жаль, не так багато часу люфту. Коли кораблі виходять, то набагато простіше, наші військові можуть фіксувати, завчасно повідомити, і завчасно наші громадяни можуть зберегти своє життя та здоров'я. Ну, напередодні стало відомо про ушкодження або навіть знищення Ростова-на-Дону. І наскільки я правильно розумію, ще 5 підводних човнів так лишається в Чорноморського флоту Росії. 4, да. Загалом зараз було 5, тепер залишилося 4. Ну, ти не маєш, 4 десь є. Угу. Але в цілому це дуже важка ціль, правильно? Знищити і виявити підводний корабель. Звісно, для країни, у якої немає свого флоту, знищити підводний човен іноземної країни – це надзвичайно велике досягнення. І для росіян це дійсно був удар. Наскільки я знаю, то ці ось цей корабель, Мінський, Ростов-на-Дону, це підводний човен, вони знаходилися на ремонті. І десь очікувалося, що буквально, ну то, що з дня на день, ну десь з тижня на тиждень або там наступного місяця вони повинні вже були зійти і відправитися на чергування, патрулювання, на обстріл території України. Тобто тепер Ростов-на-Дону нічого вже обстрілювати не буде, все, Ростов-на-Дону вийшли із чату. Ось цей великий десантний корабель, теж він вийшов з чату, він використовувався, планувався використовуватися під час висадки десанту в Одесу на початку вторгнення, а зараз він використовувався більше для переміщення якихось вантажів. Тобто тепер вже все. По-перше, нічого вже не перевозиться, ракети не запускаються цим підводним човном, і відновлення інших кораблів на цій базі, на цій ремонтній базі, вже, ну, щонайменше на декілька місяців стає просто неможливим. Ну, до чергового українського прильоту. Ну, знищення Мінська чи його пошкодження ускладнює логістику окупантів стосовно тимчасово окупованого півострова. Ще ми точно розуміємо, що їхню логістику ускладнюють атаки по Кримському мосту. І тут ми бачимо, що доволі частіше і частіше в публічній площині вже обговорюють передачу Україні Атакамс, зокрема. То чи варто очікувати, що дійсно найближчим часом це питання буде вирішено? Я маю на увазі як і щодо передачі далекобійної зброї, так і питання взагалі існування Кримського мосту. Дивіться, передача цієї далекобійної зброї, бачите, от тривалий час, нам казали, не на часі, ні, ну поки що ні, там ми розмірковуємо. І подивіться, яка пряма кореляція. Тільки почалися, ну, хоча б невеличкі, але позитивні новини з фронтів, і одразу в західній пресі з'являється повідомлення, президент Байден, да, вже розглядає, вже тримає в руках цей виконавчий наказ. Він лежить на столі, там навіть там ручка поруч лежить, да, там копачок знятий, він вже готовий. Тобто це більше і більше таких повідомлень. Ще раз, є просування на фронтах, починається згода Україна Заходу передати це озброєння. Тепер єдиний нюанс, по-перше, ну два нюанси. Кількість цих ракет, які будуть передані. І друге, чи буде там така умовна пояснювальна записка, не бити по, наприклад, по Кримському мосту. Ілі взагалі там буде. Хлопці, Російська Федерація в кордонах 91-го року? Ні, взагалі, в засіб ніяк. Все решта, то ваші цілі. Ну, це там треба буде з'ясувати. І ми очікуємо, що ці атакамси будуть в касетному варіанті. Я от вашим глядачам скажу, що таке касет. Ми вже звикли, да? Касетні боєприпаси, це артилерійські снаряди, один він летить, розкривається в повітрі, десь там 40 елементів вилітає з нього і накриває там півтора футбольних поля. Да? Тобто, ну так, непогано, 40 елементів, дуже-дуже серйозно, російська піхота дуже страждає. А тепер, коли в нас будуть, наприклад, да, от касетні боєприпаси від атакамсів, то це буде на відстані десь 200-250, можливо, 300 кілометрів, розлітатися в повітрі, і там вже буде не 40 елементів, не 48, а 400. Тобто в 10 разів кількість російського фаршу на українській землі збільшиться. Тобто це дійсно буде великий плюс.
Ну і стосовно ситуації на фронтах, зокрема, маємо позитивні повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який стверджує, що власне Збройні сили України намагалися форсувати Дніпро і активізували свої зусилля для перетину річки. Водночас так само в інституті заявляють, що у росіян там немає сил, щоб завадити цьому. То чи дійсно варто очікувати, що фактично найближчим часом активізується ще один напрямок атаки, так, можливо, напрямок контрнаступу Збройних сил України, коли ми говоримо про лівобережжя Херсонщини? Ну, я думаю, якщо була б можливість, то наші військові це давно зробили. Просто є там російські підрозділи, які стоять, які ці острови контролюють. Так, вони жаліються, що не можна рити окопи, що підвезення продуктів харчування, води, там, наприклад, які запасні частини, медикаменти, це просто ускладнено, триматися там дуже важко, але вони там є. Казати, що там все пусто, і наші військові просто не хочуть, ну так не можна. Це все робиться в максимальній інформаційній тиші для того, щоб не дати росіянам можливості підготуватися та чинити супротив там настільки, наскільки вони можуть його робити. Ось дивіться, скільки точок напруги виникає на півдні України. Та, ось тут кажуть про лівобережжя Херсонського області, робота. Донецької області. Минулого тижня взірвав такий простір, ну, і Андріївка, і на цьому тижні, і Опитне. Опитне багато хто вже забув. Це невеличкий такий населений пункт, а по прямій до Донецького аеропорту 2 кілометри. Тобто той Донецький аеропорт, з якого родом пішли, да, з'явилися українські кіборги. Тобто 2 кілометри, а до Донбас-Орени в Донецьку 11 кілометрів. Зрозуміло, що це космічна відстань, там, судячи по інтенсивності бойових дій. Але уявіть собі, просто для тих, хто сидять зараз в Донецьку, той же Пушилін, там, наприклад, той же Пасічник, який сидить в Луганську, для них це сигнали, що о-оу, тобто ті території, які вони вже вважали повністю своїми, вони поступово переходять знову під контроль України. І це дуже-дуже, ну так, вганяє в депресію. Я не кажу, що вони в паніці, що вони вже там втікають, але починають замислюватися, а що робити, який у нас план Б на випадок, якщо. І троєкрапка. Стосовно півдня, ще трошки деталізую. Сьогодні в Генштабі повідомили про успіхи в районі Вербового. Перед тим повідомляли про те, що просуваються наші збройні сили і в районі Новопрокопівки. І, зокрема, там займають важливі панівні висоти. То наскільки це змінює чи змінює суттєву ситуацію для наших збройних сил на цьому напрямку? Поки що це не змінює, є просування там невеличке, тактичне, але потім буде певний момент, коли такий ефект накопичення, там сукупність позицій, які наші військові взяли, воно там спрацює, знаєте, там на таким лавинообразним шляхом, ну таким чином. Ми очікуємо, що рано чи пізно російський фронт, він повинен десь обвалитися на якомусь моменті. І ось саме зараз наші військові щоденно роблять такі ось зусилля. Там позиція, друга позиція, там 30-та позиція для того, щоб зробити ефект накопичення. Тут поки що це ось така, як називають, бойова робота. Вона триває досі. Ну, а в районі Бахмута, я так розумію, деякі перспективи нові з'являються. Зокрема, напередодні ми говорили про звільнення Андріївки. Так само сьогодні в Генштабі зранку повідомили про ще часткові успіхи в районі Кліщіївки. В Американському інституті вивчення війни говорили про те, що погіршується тактичне становище росіян на цьому напрямку. Розкажіть детальніше. Ну, от дивіться, дуже гарні новини. От повідомила 3-я штурмова бригада, кажуть, що 72-й ОМБР, оця ось історія підрозділу російський, він припинив існування. Вони повністю просто прогнали через українську м'ясорубку, і там фарш тільки виліз російський. І командир розвідки там був знищений, і декілька комбатів, і велика кількість росіян потрапила в полон. І буквально вчора наші військові казали, не можемо просто зараз в мережу вивалити всю весь той контент, який є там під час цих боїв, під час звільнення, бо там дуже багато, нам треба його ще опрацювати, що можна показувати на початку, що можна потім пізніше показати, що поки що недоречно з точки зору просування наших військ, щоб надати росіянам якусь додаткову інформацію. Але кажуть, що новини дійсно будуть. І ось це дійсно гарна новина. Тобто, здавалося б, да, ну 10 хат, там 10 чи 15 хат, це Андріївка, але просто повний російський підрозділ припинив своє існування. Він до цього був сильно пошматований під Бахмут, дуже сильно. А зараз, як наші військові кажуть, він просто припинив існування. Я думаю, що для росіян, які там знаходяться, просто і від собі, коли інформація передається по горизонталі, там від командирів до командирів, кажуть, все,
мальчиков нету, пацанов нету, їх з'їли, да, от просто все, фарш. Я думаю, що це працює дуже-дуже депресивно на Росії, на російське військо там. Безумовно. Я вам дуже дякую, пане Іване, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.